43 загиблих – такі наслідки трагедії, що сталася 14 серпня в італійській Генуї. Міст Моранді обвалився через серйозні недоліки в техобслуговуванні, переконаний міністр інфраструктури і транспорту Італії Данило Тонінеллі. Від подібних трагедій не застрахована жодна країна. Небезпека на мосту може чекати будь-якої миті. І вона наблизилася до Чернігівщини. Це питання непокоїть, в тому числі обласну державну адміністрацію, тому що абсолютно більшість цих споруд побудована за радянські часи. Багато з них вичерпали свої терміни експлуатації. І зрозуміло, що потребують дуже значних коштів, і затрат матеріальних і людських, для того, щоб їх підтримувати у стані, який гарантує безпеку нашим громадянам. Будує, перебудовує, ремонтує і доглядає мости служба автомобільних доріг в області. У якому вони нині стані, скільки таких, що вже вийшли з експлуатації, про суми освоєних коштів на їхні ремонти. Про все це у відомстві дізнатися надто складно. Посилаючись на постійну зайнятість, керівництво уникає зустрічі з журналістами і не дає відеокоментарів. Тому чи може на Чернігівщині статися щось подібне до генуйської трагедії, невідомо. Небезпека існує, тому що, повторюсь, дуже великий термін експлуатації цих споруд, навантаження дуже, в порівнянні з радянськими часами, дуже стало великим, транспорт став дуже великогабаритним, і природно, що мости руйнуються і потребують уваги. 9 разів на день водій маршрутки Олександр перетинає міст через річку Десна. Трагедію у Генуї він бачив по телевізору, але сподівається, що на його маршруті подібних перешкод ніколи не станеться. Розуміємо, але якщо буде небезпека, хоч маліше, так ніхто їздить не буде. Будемо перед мостом розворачуватися, робити. Будемо пішком ходити. Тим часом Чилайн направив інформаційний запит до служби автомобільних доріг з переліком питань, які покажуть, наскільки критична ситуація з мостами на Чернігівщині.